Затяжна подорож: троє криворіжців не можуть вилетіти з Індії разом з іншими українськими пасажирами. Наші земляки перебувають в аеропорту міста Делі. Вильоти відмінили через конфлікт між Індією та Пакистаном, що стався у середу в повітряному просторі над спірною територією Кашемірі. Як повідомляють змі, було збито два літаки. Через загострення ситуації заплановані рейси до Києва компанії Астана» скасували. Мешканець Кривого Рогу Володимир Шабловський на своїй сторінці у Фейсбук спочатку повідомив про те, що українські дипломати не збиралися втручатись у ситуацію. Згодом представники консульства нашої країни заселили громадян до готелю. Вирішувалися питання про фінансову допомогу. Кілька годин тому криворіжець проінформував про наступне. Друзі, сьогодні вранці вилетіли перші наші п'ять громадян. На вечір є вже білети ще для п'ятьох. Дякуємо усім, хто турбується. Це дуже допомогло.